Підвищений апетит та знижена активність, як наслідок – зайві кілограми. Аби зігрітися холодної пори року, організм накопичує ресурси. І ось плюс пару кілограмів. Дніпрянка Дар'я жаліється, що зими цифра на вагах збільшується і в неї. Мені свойственно набирати вес, особливо зимою і осінню, тому що я взагалі люблю вкусно покушати, я люблю сладке, а зимою ще активність понижається, хочеться свободне время побольше полежати, віддихнути і при цьому ще щось кушати. Аби позбавитися зайвої ваги, дівчина повністю змінила свій раціон та почала рахувати калорії. Я виключила все сладке, жарене, всю неправильну їду, яку я так люблю, і вирішила перейти на здорове правильне питання, при цьому ще почитувати калорії. Я висчитала свій вес, рост і скільки мені потрібно з'їдати в день, щоб не тільки тримати себе в формі, але ще й худіти. Дієтологи кажуть, набирати вагу взимку цілком нормально. Взимку організм відчуває дефіцит сонця та вітамінів. Аби залишатися у формі, дієтологи радять харчуватися 3 рази на день, а не перекушувати. Зменшити жадобу до солодкого допоможуть продукти з високим вмістом корисних жирів. Це чорний шоколад без сахара. Желательно с минимумом сахара. Это авокадо, это оливки, оливковое масло, орехи, семечки, яйца. Все это должно быть в рационе ежедневно. Клетчатка, овощі, фрукти, ягоди повинні присутствувати в кожному прийомі пищі. У боротьбі з зайвими кілограмами не обійтися й без спорту. Тренери кажуть, боротися із зайвою вагою можна як вдома, так і в спортзалі. Для домашніх тренувань ніякого обладнання не потрібно. Найголовніше в тренувальному процесі – це регулярність. Тобто займатися в постійній основі. 2 рази в тиждень, 3 рази в тиждень. Хтось займається ежедневно, тобто від бажання і від можливості людини. В основному я рекомендую робити базові упражнення на проработку всіх груп мишць. Випади, присідання, стрибки, віджимання та планка – базові вправи, які допоможуть підтягнути м'язи та тримати тіло у формі. Правая нога вперед, левая назад. Мы давим на пятку передней ноги, то есть на пяточку. Опять-таки следим, чтобы правое колено, которое впереди, не выходило у нас за носок. Давление максимально на пятку. Фахівці кажуть, взимку організм відчуває потяг до їжі й тоді, коли мерзне. Тож вдягайтеся за погодою, аби почуватися комфортніше. Марія Требушенко, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Василь Самовар. Open News, телеканал відкритий.